3 липня в актовому залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулась урочиста конвокація бакалаврів та магістрів. Вітальним словом захід розпочав ректор університету Леонід Клименко. Він побажав цьогорічним випускникам сили та наснаги. Також подякував захисникам за можливість працювати, навчатись та проводити невеликі святкові заходи. Треба рухатися вперед. Не можна ховатися від війни. Не можна, щоб життя зупинялося, життя продовжується. Ми не можемо позбавити ціле покоління нашої молоді, навчання, свят і всього того. Тому ми зробили все для того, щоб університет відновили, для того, щоб діти мали можливість і відсвяткувати закінчення своєї програми, і для того, щоб вони були впевнені, що все буде гаразд. Щоб привітати випускників, до університету завітали Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, сам, до речі, випускник Миколаївської Могилянки, та народний депутат України Олександр Пасічний. Сьогоднішній захід, він емоційно і дуже веселий, тому що в умовах війни робити випуск в університеті – це дуже надзвичайно гарна подія. І одночасно сумний, тому що він відбувається саме у час війни, коли наша країна захищає свою державність, і, на жаль, гинуть найкращі сини і дочки нашої держави. Проте це означає, що життя продовжується, і те, заради чого ми воюємо, існує. Діти здобувають освіту, стають до укріплення нашої держави. Цьогоріч випускали студенти рівня бакалавр та магістр усіх спеціальностей. Від початку повномасштабної війни вони не мали можливості відвідати рідний університет, тому були раді знов пройтись знайомими коридорами. Сьогодні дуже святковий настрій, що ми практично за цілий рік вистояли, ми змогли організувати навчальний освітній процес. Наші студенти, юристи, відповідно, працювали, наскільки це можливо, і онлайн, відповідно, деякі приходили і офлайн навчалися. Тому сьогоднішній день, напевно, результат тяжкого, важкого, плідного навчального року. Традиційно конвокація є символом завершення одного життєвого етапу та початку іншого. Цьогорічні випускники кажуть, що попри всі незгоди та лихоліття, їм вдалося отримати знання та навички, необхідні в житті. Разом з тим, коментуючи подальші плани, більшість сьогоднішніх бакалаврів кажуть про наміри продовжити навчання у магістратурі чи НУ імені Петра Могили. Дуже вдячна факультетові за ці фантастичні роки, за знання, за здобути досвід, за нові знайомства. Це було дуже цікаво. Я дуже вдячна факультетові. Це хвилюючий доволі момент, але дуже позитивні емоції на душі. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.